на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу програму «На всі 100». Традиційно, нагадую, ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. Перед вами сьогодні... Перед мікрофоном, точніше для вас, сьогодні працює Денис Бобков, Наталія Квашенко за операторським пультом. Сьогодні ми говоримо у програмі «На всі 100 ранок» про миколаївських безхатченків. Дізнаємося про те, як їм можна допомогти та повернути до соціуму. До нашої студії завітав Володимир Тимошенко, голова правління Миколаївського центру соціальної реабілітації «Відновлення». Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго ранку, Миколаю. Доброго ранку всім, хто слухає. Бачу, настрій у вас сьогодні хороший, так? Так, так. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до теми нашої розмови. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про ваш центр. В чому заключається його робота? Ну, основна робота в чому заключається, це ми надаємо послуги як притулок для безхатченків. Але ми працюємо з різними категоріями людей, які потребують допомоги. Це алконаркозалежні, це чоловіки, жінки, безхатченки, це особи, які потребують сторонньої допомоги. Ну, проще кажучи, це інваліди, да? Безхатченки, інваліди. Внутрішньо переміщені особи такі є. І останнім часом ще з'явилась така категорія іностранці, сім'ї. І також у нас були іностранці з других стран, ну, з неблагополучних. Переважно з африканських, і ця проблема, вона більше з кожним роком, я бачу, виявляється. Хоча і поки що не, ну, вона так не на поверхні. Не помітна, так, на перший погляд. Так. Ось, до речі, відносно нещодавно була новина про те, що в Миколаївській області знайшли декількох нелегальних емігрантів. Теж з країн Африки, ось, то ми бачимо, все ж таки, вони з вашого досвіду, вони тут залишаються, чи вони все ж таки використовуються як такий, можна сказати, перевалочний пункт для того, щоб відправитися в якусь іншу країну Європи? Я точно знаю, що вони тут, деяка частина, вона залишається в Україні, деяка частина, вона їде далі. Але їх вже багато і в нашому місті, ми вже з ними стикаємося, вже десь третій рік. Я бачу, як кожен рік нам все більше і більше приходять і звертаються такі іноземці. Переважно це африканські страни, ну поки що було до цього моменту, але це вже є, так. Да. Наскільки я зрозумів, до вашого центру може звернутися будь-яка людина, у котрої є проблеми з житлом, котра живе на вулиці. Це може бути як і просто безхатченко, так і людина алко- або наркозалежна. Ось ми вже почули і також і про емігрантів з інших країн. Так, до нашої організації можуть звернутися всі, але переважно наша робота, ну, основна, да, така лінія, це притулок для безхатченків. Основна частина людей – це безхатченки у нас. І чоловіки, і жінки. Бувають і сім'ї. А скільки людей приблизно вміщує ваш центр? На даний час у нас є 100 койко-місць, але загрузка зараз 71 людина. Ну, це ще не сезон. Ближче до, ну, осінньо-зимового періоду це буде, ми вважаємо, що буде за більше, ніж 100 в цьому році. Угу. А як довго може знаходитися людина у вашому центрі? Згідно нормативів закону, да, ми повинні взяти людину на 6 місяців, а потім, ну, допомогти йому якийсь період, да, потім в залежності від ситуації, чи йому потрібен паспорт, чи якісь ще документи, чи там якась хвороба, ми можемо ще на 6 місяців продовжити договір з ним. Але в основному, як, ну, із опиту нашої праці, багато людей, вони по декілька разів приходять до центру. Допустимо, взимку вони перебували в центрі, навесну вони уходять, сезон десь там попрацювали, десь там побули, опять восени повертаються. Ну, таких багато. Так, влітку вони можуть дозволити собі так спати на вулиці, тому що не прохолодно. Зараз же все ж таки вночі достатньо прохолодно вже. Так, тому ми якраз і вирішили зачепити цю тему. Як, розкажіть, будь ласка, як проходить, ну, такий, можна сказати, звичайний день у вашому центрі? Чим займаються? До речі, як ви називаєте? Це відвідувачі, пацієнти, чи як правильно? Клієнти. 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 Так. Пацієнти в лікарні, у нас клієнти. День проходить, як і всюди, як і у вас вдома, як і у мене вдома. Тобто, обичний день. Підйом,
завтрак, обід, ужин, уборка території, уборка в кімнатах. Але для цієї категорії у нас ще розроблена програма реабілітації, і ми працюємо з ними на предмет унеможливлення і профілактики негативних явищ. Основна причина, чому вони стали безхатченками, це основна, це алко-наркозалежність. Тобто, ну, це процентів 70, напевно. Тому це проблема, з якою ми, ну, працюємо з ними. І кожен день практично проходять заняття, тренінги, семінари, відео, якісь ролики, тобто робота на унеможливлення вживання алкоголю чи наркотиків. А так все звичайний день, все як у людей, всюди вони. Ми так строїмо цю реабілітаційну програму, щоб наші клієнти, вони не були, як, знаєте, слово таке, потребителі, а щоб вони самі були впоследствии повноцінним членом общества. Тобто ми учимо їх, грубо говоря, заново ходити, ми учимо їх убирати, ми учимо їх розпоряджатися фінансами правильно, не пропити в перший же день все, що є. Це важливо, дійсно. Так, ми учимо їх елементарної гігієні, вони дуже не люблять митися. Прямо аж це до скандалів доходить. І багато іншого, як дітей, розумієте, як дітей. Багато з них, вони, це колись вони були сирітами, хтось виріс на вулиці. І багато з них, вони просто не навчені. Тобто вони просто не розуміють, що, як треба жити. Для так, нас... звичним для нас таким елементарним речам, як, речам, як встати, вмитися, так сходити так, в душ. Так, да, так. І ми просто учимо цих речам, цим речам їх, і результати є. За нашими підрахунками, десь 20% тих людей, які пройшли цю реабілітацію, відбули мінімум рік в центрі, тому що менше воно, як, ну, опять же, як показує досвід, мало ефективно. То 20% серед цих людей, вони не повертаються туди, де вони були, але й багато і повертаються. Хтось просто пересидів взимку, хтось там місяць побув, хтось просто очухався після очередного перепою, різні проблеми і йшов. А, тобто, ну, це ж, мабуть, одразу так видно, якщо людина дійсно хоче якось змінитися, повернутися в соціум, знайти роботу, відновити документи. Але ж видно, мабуть, людей, які просто прийшли, ось як ви кажете, пересидіти, можливо, зиму і далі повернутися до звичного образу життя. Воно, так, да, видно, але не завжди, звісно. Проте ви не відмовляєте таким людям у допомозі? Ні, звісно, що ні, тому що, ну як, як основна наша задача все ж таки це допомогти, щоб людина на даний час хоча б не померла десь на вулиці, не замерзла. Тому ми допомагаємо всім. Звісно, потім ми виявляємо, які мотиви були у чоловіка, а може він десь взагалі накоїв щось таке погане, і щоб скритися, прийшов к нам. Такі то теж є, хоча дуже мало, але є. Таких людей ми подаємо списку в поліцію регулярно, вони думають, що вони у нас скриватися будуть, а на самому, ну, ділі вони всі виявляються, і буває, за такими приїжджають поліція. Навіть так. Да, подручки і повели. Тобто і такі є. Але ж ми не, все рівно ми не відказуємо нікому, ми всіх беремо і допомагаємо. А наскільки людина сама може до вас звернутися, чи ви все ж таки можете, ось, наприклад, до вас прийшла людина і каже, ось у моєму подвір'ї живе безхатченко, і ось я бачу, що він хоче якось змінитися, чи може ось вона звернутися до вас? Може, у нас є телефон, гаряча лінія безкоштовний, на який можна подзвонити. Сайт є, який багато вже людей миколаївців знають і також дзвонять, зв'язуються з нами. І людина може сама просто прийти к нам в центр і влаштуватись до центру, тобто по-різному. Ви сказали, що у вас приблизно 100 койко-місць, так? Так, у вашому центрі. Чи є люди, які відмовляються від вашої допомоги? Ось, наприклад, до вас звернулася людина і каже, що ось, як я вже казав, у моєму подвір'ї є людина безхатченко, я хочу їй допомогти. Ви звернулися до цього безхатченка, але він навідріз відмовляється. Так, да, такі є, і я скажу так, що процентів 50, мабуть, звернень громадян, які дзвонять, що тут безхатченка, там ще якийсь мужчина, ще там жінка якась там,
ночує під балконом, і ми коли виїжджаємо на місце, то людина не хоче нікуди йти. Це їх свобода, це їх вибір, це їх образ життя, і примусити нікого ми не в змозі. Потрібне бажання самої людини, так, в першу так, чергу. В першу чергу, так. Да. Цікаво було б дізнатися особисто ваш мотив, так, навіщо ви цим займаєтеся, бо ця робота, вона дійсно складна. Це робота, по-перше, з людьми, в деякій мірі можна назвати асоціальними, і це дійсно складно. Розумієте, я сам собі, коли задаю це питання, я не завжди можу на його відповісти, тому що, знаєте, чому людині подобається грати там, в теніс, в футбол, в шахмати, там, я не знаю, в доміно. Це як таке хобі, я навіть поклик, не знаю. Поклик, да. Мені здається, що я народився, і в мене вже була ця думка, це бажання якось допомагати людям. От. І на самом ділі цих причин багато. І була такий момент в моєму житті, коли я був студентом, я навчався в університеті, в Одесі я навчався, і була така ситуація, що скрутно було, їсти нічого, грошей нема, батьки не могли допомогти, чужий город, за все треба платити, учоба, а ще це були 90-ті роки, коли все не дуже було хорошо в державі. І такі приходили такі думки, що а що робити? Ну, просто їсти хочеться. Студенту хочеться їсти, а нема де взяти. І от що? І вже такі мислі були погані. І я тоді ще, така думка з'явилась. Хто би мені мог допомогти? От просто елементарно десь там підтримати, де-то та накормити. Елементарно, так. Елементарно, так. Да. І потім з роками якось це споминав. І у мене завжди була така мисль, чому немає таких організацій, чому немає тут чого-то такого, де чоловік мог отримати підтримку. Хоча я не був безхатченком, я був студентом, звичайним студентом. Ці ранкові будильники, так? Так. З вашого особистого досвіду, Володимире, розкажіть, будь ласка, у нас в Миколаєві є проблема з безхатченками? Чи у нас відносно така ж сама ситуація, як і в інших містах України? Я думаю, що в нашому місті ця проблема не так гостро стоїть, як і в інших містах, мільйонниках. Це Київ, це Одеса, їх там набагато більше безхатченків, тому що там більше способів заробітку. І міста ці багатші, і туди більше їде безхатченків. В Київ це взагалі, взагалі центр, мабуть, всіх. Так, я гадаю, людина, котра хоч раз була в Києві, так, на так, ЖД так. вокзалі, ви там бачили, взагалі окрема ситуація, так. Там як наче інше місто або інша країна, дійсно. Так, це така одна з економічних таких причин, чому так. В нашому місці, взагалі, ця проблема існує усюди. Ця проблема існує в розвитих странах, в Сполучених Штатах, в Європі. Цих людей багато, і це вибір. І ми нікуди не дінемося від цих людей, і вони нікуди не зникнуть. Були в історії такі моменти, випадки, да, коли режими, тоталітарні режими хотіли боротися з цим явищем. Це і в нас в Радянському Союзі їх вивозили 6-й кілометр за місто, чи взагалі сажали в тюрми, щоб їх якби не було, не видно було, але вони були все рівно. Гітлер їх уничтожав, як і наркоманів, там, різних, слої населення питався зачищати. Ну, все одно вони появлялись, і сьогодні вони є, навіть в самих розвитих странах. От, наприклад, в мене рідна сестра, вона їздила в Сполучені Штати Америки, і вона йшла по алеї зірок в Лос-Анджелесі, і вона мене потім розповідає, каже, ти знаєш, там бомжів і наркоманів більше, ніж обичних людей. На алії зірок. Казалось би, да, таке для нас це ж алія зірок, це Голлівуд. Каже, кошмар, просто кошмар. У нас тільки немає, як-то їх не так видно. Там, наскільки я розумію, також для безхатченків в Америці дуже великі ці виплати соціальні. Так. Тому для багатьох просто зручно отримувати достатньо для проживання
в місті так цю суму і нічого не робити, не працювати, і їх все влаштовує. В першу чергу, так, дійсно, це вибір кожної людини. І ось ви зазначили, що від цього, в принципі, і як показала історія, нікуди не дітися, безхатченки будуть з'являтися. А ось ви принесли, до речі, до нас в студію таку ось невеличку пам'ятку, так? Але перед цим у нас, на жаль, залишається не дуже багато часу. От, на вашу думку, чи можна взагалі подолати цю проблему безхатченків, і як взагалі з нею бути, і як допомогти їм? Ну, взагалі подолати неможливо, вони все рівно будуть, ці люди будуть. Але ж можна уменшити їх кількість, і можна зробити так, щоб ці люди, вони не дуже відрізнялись від обичних людей. Це одежа, це їжа, це їх бит. Це можна зробити, і це повинна бути така профілактична робота. Це повинні бути мобільні бригади, працювати в місті постійно, це робити, і їх буде просто менше. Ось тут у пам'яті у вас коротко зазначено, як допомогти бездомному взимку. Ну і перша порада – це, звісно, дайте бездомному поїсти та попити чаю. І тут вказано, що в жодному разі не можна давати йому грошей. Так, це ніяк не допоможе йому зігрітися. Він сразу же піде і проп'є ці гроші, тому краще дати поїсти. Або одяг також, звісно, ось тут рекомендується віддати бездомному стару теплу одежу або взуття. І якщо побачили бездомного, який потребує медичної допомоги, викликайте швидку і також зверніться до організацій, які допомагають бездомному. Так. Ось так ось, друзі, дійсно потрібно звертати увагу на всіх членів нашого соціуму і на безхатченків в тому числі. У вас дійсно є шанс допомогти. Пане Володимире, дякуємо вам за візит. Дякую. Нагадаю, друзі, що сьогодні з нами в ефірі був Володимир Тимошенко. Дякуємо за візит. Друзі, це була програма «На всі 100 ранок». Для вас працював Денис Бобков. Ще почуємося. На все добре. 100% енергії ранку.